Ми обрізаємо кущ повністю, починаючи знизу і до гори, тобто ну, нічого не опускаючи. Обрізку краще, для обрізки краще мати два секатори, один звичайний ручний і інший сучкоріз. Це якщо ми працюємо з більш дорослими кущами. Починається краще починати обрізку знизу. Обрізається в першу чергу пагони, які нахилені. Тобто цей пагін, цей він лежачий. Він нам не дуже підходить. Чому? По-перше, він під на верхівках пагона, оце видно, це відріжу. Тобто це його плодові бруньки. Оці крупні, це якраз плодові бруньки. З кожної бруньки весною, коли вона заквітне, буде від 8 до 10 квіточок, і вони мають зав'язатися 8-10 ягод. І от оці всі плодові бруньки, вони в нас знаходяться при землі. Коли рослина загрузиться, вона почне нахилятися донизу ягодою, і відповідно ягода буде брудною, вона буде більше росою в ранішній період омиватися, тобто може появлятися різні хвороби, тобто таку ми ягоду стараємося не тримати. І плюс, якщо це ми говоримо про плантацію, то на плантації працює техніка, тобто тракторами коситься, тракторами вносять якісь добрива по листу, відповідно нам треба мати змогу пройти і не збити, не пошкодити цю гілку. Тому оця гілка в даному випадку однозначно лишня, зараз я її уберу. Перед тим, як її видалити, хотів би єдине сказати, що отакі великі гілки, ті, які в нас ростуть з корня, ми не стараємося убирати під самий ґрунт. Завжди десь лишаємо пеньочки пів сантиметр-сантиметр. Це якраз буде те місце, де в майбутньому, можливо, прострелить спляча брунька і виросте новий пагін заміщення. Тобто, лишивши приблизно сантиметр, ми цей пагін просто убрали. Далі. Далі ми починаємо дивитися дрібні пагони. Тобто в нас рослина, все, дорослі пагони, рахуємо, 1, 2, 3, 4, 5, 6, і дуже багато дрібних пагонів. То от дрібних пагонів ну, ми стараємося, щоб 3-4 самих сильних залишити. Тому оцю всю мілочовку, можна так її назвати, ми її удаляємо теж. Вона буде тягнути сили з рослини, а толку з неї вже не буде, фактично. Так, тепер ще можна оці, оце, оце. Далі, тепер треба видалити самі старі гілки. От на цьому кущу чітко видно, це, до речі, те, про що я розповідав. Тобто кущ, ось так, він, бачите, такий старий. Таке враження, що він хворий. Він не хворий, він просто вже своє якби віджив. Він 2 роки відплодоносив. І оце якби, оце і є гілочки другого порядка. Вони маленькі, коротенькі, і на них дуже мало бруньок. Фактично, гілка другого порядка, якщо вона нормальна, вона має бути ось така. Тобто далі починаємо удаляти старі пагони. Так само це робимо, залишаючи невеличкі пеньочки. Раз. Так, це ще. І оця гілка нам теж, вона ні до чого, вона йде вниз. Вона так само не вертикальна, вона лежача. Ми її теж удаляємо. І цю, мабуть, теж. Все, знизу рослини ми фактично завершили.
Тобто ми видалили всі лежачі гілки, ми видали дрібні гілки, ми залишили все одну, дві, три, навіть чотири гілки на заміщення молоді, які через рік нам дадуть уже хороший урожай. Ось. Далі, для того, щоб на рослині було менше хвороб, хвороби в нас коли виникають? Коли в першу чергу це грибки, а грибки у нас люблять вологість. Тобто ми маємо зробити так, щоб наш кущ продувався, щоб було нормальне продування, щоб не було застоювання повітря внизу і був нормальний доступ сонця. Тому сантиметрів 20-30 від землі, на кущу якому хоча б 2-3 роки, ми стараємося прочистити. Тобто оці гілочки, ми удалили все. Тобто наш кущ на висоті 23 см повністю продувається. Тобто він вже все з ним чудово. Наступне, мабуть, це вже четверте. Ми стараємось відкрити середину. Тобто було б дуже добре видалити оцю і оцю гілку. Ми її зараз просто вкоротимо. Тобто для чого нам відкривати середину? Відкриваємо середину ми куща для того, щоб у нас був рівномірний доступ сонця на весь кущ. Тобто, щоб сонце рівномірно нам впливало на ягоду і максимум було рівномірне достигання. Того середину ми стараємося відкривати. Ну, тут можна просто-напросто укоротити. Оцю гілочку убрати. Ну і тут дуже не хотілося б. Ну, можна на цей сезон її залишити. Тобто вона досить таки чудова, тут багато плодової бруньки. А на наступний сезон її однозначно треба буде убрати. Тобто це якби ми піднялися до середини. І останнє це вершок. Оцей сорт река, він у нас досить таки сильно загружається. І те, що я казав, нам треба зменшити кількість ягоди. Саме на ньому. Тому ми робимо такий прийом, як ось дуже хороша у нас гілочка пішла, основна росла. І ось ці гілочки другого порядка. Ми просто-напросто беремо її, зараз секунду, беремо її і просто таку укорочуємо. Але це ж, ну, хочу наголосити, це не всі сорти. Можна також на ці гілочки, у нас гілочок другого порядку дуже мало, але можна спровокувати їх збільшення. Для цього ми беремо і просто можемо легенько підчикнути верхушки. Буквально там на одну на дві бруньки. По цьому кущу, як на мене, обрізка закінчена, тобто тут більше нічого не потрібно робити.